Пані Тетяна готується частувати зяця. Адже сьогодні третій день масниці тещині в млинці, і жінка знає, що він ось-ось зазирне у гості. Рецепт, за яким готує, зберігається в її родині понад 40 років. Розповідає, головне у приготуванні млинців – зробити усе з любов'ю. Так як у нас масляна, то я пекла блини для свого зятя. Часу зайняло небагато, наче для зятя, для любимого зятя. Для зятя все. Зять Олег перед тим, як зазирнути до улюбленої тещі на млинці, спершу зателефонував. Ні, котик, ні, не забула. Ще макової росинки не було. От що думаю в блинах. Чоловік попередив, що приїде посмакувати улюбленою стравою. Каже, його тещі не має рівних у приготуванні млинців. Моя любима тьоча мене угощає вкусними блинами. Я еще на работе представлял, как буду кушать блинчики, поэтому позвонил заранее и предупредил, чтобы с пылу с жару были. Олег смакує тещиними млинцями вже 5 років, але не лише на масляну. Каже, щоразу очі розбігаються від великого вибору смаколиків. Не йде з гості, поки не скуштує усе. Ну що, синочок, дзятючок? Ну, спасибо, мама. Наливайте, наливайте. Моя сонечко, давай, зараз я тебе пригощу блинчиками твоїми любимими. Ну, от хватить, можна сахарку мені. Масляна – одне з найстаріших слов'янських свят. Вона символізує прихід весни. Святкують його цілий тиждень перед Великим постом. Українці їдять млинці, ходять один до одного в гості. А в неділю вибачаються за образи та проводжають зиму. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».